вечора, шановні поінопланове, це телеектори на рідна Україна. Мене називають Олександр Шелест. Ми знову разом. Це другий випуск цього понеділка. Весняного. Якщо ви відчули весняний настрій, тоді нумо телефонувати 050-210-0898. Ми в живому ефірі. Ви можете додзвонитися і виграти собі щось цікаве, відповівши на запитання про щось не менш цікаве. Ми продовжуємо наш сьогоднішній ефір. Нумо, телефонуйте. Телевікторина «Рідна Україна» – місце, що гуртує українців. Усіх, де б ви не перебували. Якщо ви телефонуєте з Сєвєродонецька, ми запрошуємо вас за перемогу, звичайно, у нашій телевікторині до кінотеатру «Современник». Кінотеатр «Современник» – те місце, що по-справжньому вам буде раде. Чому? Тому що на дві персони будь-який сеанс для вас повністю відкритий. Кожен з вас може залюбки запросити когось зі своїх близьких та рідних людей провести годинку, півтори, дві під акомпанемент неймовірних нових кінострічок. І це можна робити, якщо ви граєте у рідну Україну і перебуваєте у Сєвєродонецьку. Якщо ж ви телефонуєте з деінде, з усієї нашої величезної країни, то ви отримуйте книжку поштою. Укрпошта дозволяє нам це робити, тому завітайте до будь-якого відділення Укрпошти. Подивіться і придивіться. Вона тепер геть інакша і змінена на користь кожного з нас. Ми надсилаємо вам за правильну відповідь на запитання книжку, а сьогодні ще й на додачу чашку брендовану «Рідна Україна». І все це ви дуже швидко отримаєте і жодним чином можете не турбуватися про те, все ж таки, чи їхати до Сєвєродонецька, а де це на карті України? Ви де б не були? У Києві, у Львові, на Одещині, на Херсонщині, Луганщині чи Донеччині не залишитися без подарунку. Це нам дозволяє робити така співпраця і комунікація із головним комунікатором країни – Укрпоштою. У тому ж разі, коли ви ж телефонуєте до нашої програми з того боку лінії розмежування, туди, звичайно, не доїде Укрпошта, але ми можемо скинути вам смс-повідомлення із кодом поповнення мобільного рахунку, бо тут у телевікторині «Рідна Україна» вірять, що усі ці лінії, усіх цих розмежувань – це все минеться, а залишиться наше із вами спілкування. Тож поповніть рахунок через цей код поповнення смс-кою або собі, або комусь, щоб знати точно, що рідна людина на зв'язку. Ми готові прийняти телефонний дзвінок перший у другому випуску на сьогодні. Доброго вечора, здравствуйте! Доброго вечора, Олександре! Як вас звати? Хто ви? Звідки? Валентина, Старобільський район. Дуже приємно, пані. І вас з весною, пані Валентино, давайте грати, обирайте фішку. 1, 2 чи 3? Двійка. Двійка. Хай буде, що під двійкою слово, пісня чи світлина. За мить ми побачимо. І давайте дивитися. Комп'ютер каже запитання слово. Відповідаєте правильно, отримуєте отаку чашку. І отаку книжку. Вам що більше подобається, книжка чи чашка? Ну, та чашки ж пить, а те читати, оте й те. А, і те, звичайно. Так по-хазяйськи. Ви відповіли правильно робите. Давайте по-хазяйськи поставимося до запитання, що зараз маєте. Отаке воно. Є вже на вашому екрані це запитання і загадку потрібно відгадати. Живе, лежить, помре, побіжить. Що воно? Пані Валентино. Я думаю, аж не інтересно. Живе, лежить. А як помре, то побіжить. Українська дитяча загадка. Пані Валентино, от ви мене привітали, так бо? Ну. З чим? Ну. Привітання. З весною, правда? Да. А ви от весну відчуваєте? Весну ви відчуваєте чи ні? Та зима, хто там її відчуває? Ми сьогодні не вийдемо,
О, ви дуже близькі до правильної відповіді. Називайте її. Що воно? Ну, ще нам іти. Ну, що це? Весна, зима, я думаю, річку розставатиме, вода пітиме. То що це? Сніг. Сніг! Ви виграли! Вам вдалося! Я в вас вірив! Вірив! Це сніг! Так воно і є! Живий лежить, а от тільки-но помре! Та побіг собі! Так воно і є, шановні пані та панове! Валентина зі Старобільського району виграла ось таку чудову чашку! І отаку неймовірну книжку! Все це до вас поштою поїде і буде вам щастя величезне! Я вас вітаю з перемогою! Давайте тепер радістю поділимося з усіма, бо ви переможець і маєте право передати привіти усім, хто нас чує. Привіт передаю Рубіне, братові, приміннику і невістці, старобіз, братові, невістці, і всім, хто мене знає, хто мене чує, і вам, усім там. Багато, щоб ви були в ефірі. Красно, дякую за те, що ви нас дивитеся, чекаєте і виграєте у нашій програмі. Номер живого ефіру 050-210-0898. Ми у прямому ефірі, телефонуйте, де б ви не були. Для усіх знайдуться подарунки. Ми продовжуємо. Телевікторина «Рідна Україна» – це дійсно велика нагода придати рідним, близьким людям той шматочок щастя від перемоги у нашій програмі. Тобто ви не просто так телефонуєте, передаєте привіти. Ви спочатку напружуєтеся, долаєте запитання, а потім як переможець, як володар подарунків і як неймовірна людина з неймовірно класним настроєм передаєте привіти близьким та рідним людям. Це просто наша пропозиція, тому що гра називається «Рідна Україна», тобто близькі люди для нас найближчі, кожен, хто до нас зателефонував. Доброго вечора, здрастуйте. Добрий вечір. Як вас звати, хто ви звідки? Максим з міста Рубіжного. Максиме, вітаю вас у прямому ефірі нашої програми. Давайте тепер зіграємо. Обирайте собі фішку. 1, 2, 4. Кулька номер 2. 2, хай буде. Ну, кулька то у різноманітних лото, у нас фішка. Ми, бо така телевікторина з фішками, у вас і буде запитання слово. Відповідайте правильно, отримуйте Ярослава Ороса, не усього, а його частину творчості, «Триликий Ной». Прочитайте і робіть це під запашний чай чи каву із цієї фірмової чашки рідної України. Отримайте цей боєкомплект подарунків поштою до Рубіжного, дійде дуже швидко, якщо відповісти правильно на запитання, що, до речі, з'являється на вашому екрані. От яке запитання. Що означає застаріле слово «кабака»? Варіанти відповіді. Що це таке «кабака»? Кийок для биття дітей. Або нюхальний тютюн. Чи, можливо, коробок для сміття. Чи залізна миска. Що називається словом «кабака»? Ось це питання. Дуже я на вогі ніяких не виникає. Так. Ну, навряд чи, що кийок для биття. Так, тютюн, коробок для залізна миска. Кабака. Можливо, коробок для сміття. Ні, не кабака. Не кабака, а... Кабака. Ну, тоді, значить, нюхательний тютюн. Як він здогадався? Це правильна відповідь! Вітаю вас! Так воно і є, кабака, нюхальний тютюн. Ви виграли, Максиме, я вас вітаю красною з перемогою, і ви
володар наших подарунків. Це отака чашка, брендована. Профіарт компанія допомагає її виготовити і до вас доправити. Укрпошта допомагає. Ну і, звичайно, і таку книжку на додачу, мені здається, буде вам величезне... Так, треба її тримати. Та буде вам величезне щастя отримати отаку насолоду. А комусь просто зараз буде величезне щастя, бо почує від вас привіт. Вам слово. По-перше, хотів наших чарівних жінок українських привітати з наступаючим святом за 8 березня. Найкращі їм побажання, нехай цвітуть, як весна, яку ми так довго чекаємо. Такі ж будуть самі довгожданні. Ваших сотрудниць всіх вітайте від нашого імені, від ім'я рубіжних мужчин. Найкращі побажання. І вам усіх гаразів. Красно дякуємо за такі привітання. Нашим жінкам величезна приємність зараз відбулася. Усі рубіжани їх привітали. Шановні пані Дапнове, ми тепер продовжимо збирати вітання. Ні, не для себе, для вас, для кожного з тих, хто від вас чекає привітань. Що для того потрібно? Зателефонувати 050 210 0898, виграти і потім мати право на привіт. Давайте, все дуже просто. Ми продовжуємо. Телевікторина «Рідна Україна» готова для того, щоб з вами зіграти. Конкретно з тим, хто на лінії, хто на зв'язку, хто хоче, прагне відповісти на запитання, яке сам для себе вибрав. Єдине прохання дуже ретельно ставтеся до вибору фішки, тому що під фішкою ховається той чи інший напрям запитання, з якого з нашої великої бази запитань телевікторини «Рідна Україна» і буде вам випадковим чином продемонстровано то чи інше завдання. Є хтось на зв'язку? Доброго вечора, здравствуйте. Здравствуйте. Як вас звати? Карина. Карино, звідки ви? Звідки ви? З Лисичанська. Карино, з Лисичанська. Дуже приємно, пані Карино. Давайте зіграємо у телевікторину «Рідна Україна». Знаєте, як все в Риму виходить? «Рідна Україна». Вікторина грає Карина. Удачі вам. Обирайте фішку. Один. Один. Карина з Лисичанська обирає одиничку. Що під одиничкою? Слово, пісня чи світлина? Комп'ютер, покажи, продемонструй запитання слово. Відповідайте правильно. Отаку чашку отримайте. І з книжкою українською мовою, звичайно, на додачу традиційно отака приємність буде в вас. Відповісте правильно. Ну, я бажаю, щоб ви відповіли правильно. І смакували щось гаряче із цієї чашки. І так поверну, і так покажу. Давайте тепер на запитання подивимося. Ось таке воно вам дістається. Що означає застарілий вираз? На цугундер брати. Варіанти відповіді. Ошукати, притягти до відповідальності, можливо, засватати чи врятувати. На цугундер брати. Карино. Ну, притягти до відповідальності. Ну, це правильно. Вітаю вас! Ви виграли! І до відповідальності я притягую вас до відповідальності за свою перемогу. Ви отримали чашку, книжку. Все це поштою до вас поїде, але це буде дещо згодом. А просто зараз ви можете передати привіт усім. Усіх привітати з вісною. 8 марта усіх жінок, бабусю, братів, Вісватова. І всіх гараздів, звичайно ж, дякуємо, Карино, що ви усіх найближчих жінок привітали в нашому живому ефірі. Номер його 050 210 0898. Ми продовжуємо приймати ваші телефонні дзвінки. Грайте, вигравайте, це «Рідна Україна». Рушаємо далі. З
забув іще про один приз вам розповісти, шановні пані та панове. Це отакий подарунковий сертифікат у книгарні «Є». Це якщо зателефонує хтось зі Слов'янська чи Краматорська, Донеччини, там широко представлена ця мережа книгарень, і ви можете вибрати собі з отакою знижкою на цю суму цього сертифікату, або, в принципі, декілька книжок придбати за ось цей сертифікат. Тому донечани, телефонуйте також, що одна Луганщина грає, телефонуйте і ви, бо для вас є спеціальний подарунок. Ну і, звичайно ж, кожен може отримати книжку, чашку і задоволення від перемоги, а потім привітати усіх із усім, що ви відчули під час цієї програми. Ви телефонуєте, обираєте фішку і отримуєте собі запитання. Зараз цей шлях пройде людина, що на зв'язку. Доброго вечора, здрастуйте! Добрий вечір! Добрий вечір! Як вас звати? Хто ви звідки? Геннадій Білокуракіне. Пане Геннадію, я вас вітаю у нашому прямому ефірі. Пане Геннадію, обирайте, будь ласка, фішку. 1, 2 чи 3. Геннадій Білокуракіне. Пане Геннадію, величезне прохання слухати у слухавку, не у телевізор. Трієчко. Трієчко, давайте слухати у слухавку і спілкуватися зі мною через телефон. Телевізор потім нас дожене, що вам продемонструвати. Трійку обирає пан Геннадій. Що під трійкою? Запитання Світлина. Відповісте правильно, отримайте від нашої програми цю чашку брендовану рідноукраїнську. І отаку книжку Джеймса Мейса «Україна. Матеріалізація привидів». Цікаво. Прочитайте із цікавістю і насолодою. Я бажаю вам удачі. А тепер безпосередньо до запитання. Запитання Світлина, прошу на екран. Ось цей симпатичний мужчина, відомий український спортсмен. До речі, він має день народження. Сьогодні звати його Ілля Кваша. Увага, запитання. Це видатний олімпійський призер, багаторазовий чемпіон Європи, світу. З якого виду спорту? Варіанти відповіді. Скелелазання, стрибки у воду, велоспорт, біатлон. Пане Геннадію. Кваша. Назвіть вид спорту, де він знаменитий. Це правильна відповідь. Вітаю вас! Так! Ілля Кваша, стрибун у воду. Видатний, багаторазовий чемпіон. Гордість України. І ви виграли стрибки у воду, стрибки у чашку рідноукраїнську. Можуть робити пакетики для заварювання чаю і різні інші смаколики, якщо їх вмочити якесь печиво. А от із тим, щоб було смачніше, впорається оця книжка «Україна. Матеріалізація привидів. Історично цікава» Джеймса Мейса. Ви маєте цей комплект подарунків, він дуже скоро до вас поштою надійде, а просто зараз я дуже прошу, щоб ви передали усім привіт. Поздравляю з наступним 8 марта усіх білокуракінців і Луганщину, всю Луганщину жінчин. І по ту сторону розмежування, і по цю. І також вашу передачу. Щастя, здоров'я всім і з весною всім. Особливо жінчин. І Іру Іванівну. Поздравляю Іру Іванівну з Первомайської, яка живе у Білокуракіна по Первомайській вулиці, і внучку Наталочку, якій сповняється 16 років. Щастя, здоров'я!
Як приємно це чути. Дякую, красно, пане Геннадію, за те, що так білокуракінців привітали усіх наших чудових, чарівних дівчат. Шановні пані та панове, ви так само можете зробити. Якщо зараз зателефонуєте, виграєте і будете мати змогу передати привіт. Але після перемоги. 050-210-298. Гра триває. Ми продовжуємо. Ми продовжимо, шановні пані та панове, це живий ефір, і ви можете, маєте брати участь в нашій програмі, тому що ми тут для вас розігруємо круті подарунки, і вони до вас дістануться вкрай короткий термін. І цей термін залежатиме від того, як швидко ви надиктуєте нашим спеціально навченим людям свою поштову адресу, чи знаєте ви індекс безпосередньо. Тому що Укрпошта нас підтримує, і ми у будь-який куточок України доправляємо подарунки. Але це у тому разі, коли ви не телефонуєте з поки що найконтрольованої підконтрольної території України. Так, така є територія і на Луганщині, і на Донеччині. Для тих людей, що телефонують з Донецька, з Луганська, і з того боку Сіверського Дінця, чи з того боку лінії зіткнення, так? Ми поповнюємо вам рахунок мобільного. Робимо це смс-повідомленням. Код поповнення скидаємо безпосередньо на ваш номер, з якого ви телефонували, а ви вже самі вирішуєте, який номер мобільного поповнювати. Є в нас хтось на зв'язку. Доброго вечора. Здрастуйте. Добрий вечір. Як вас звати? Хто ви звідки? Анатолій, з Довгопільщини. Анатолій, дуже вдячний за те, що додзвонилися. У вас є змога виграти, а потім привіти передати. Давайте перейдемо безпосередньо до гри. Обирайте фішку. 1, 2, 3. Двійка. Двійка, хай буде. Пан Анатолій обирає собі двійку. Слово, пісня чи світлина, що там під цією фішкою? Запитання, пісня. Відповідаєте правильно, отримуєте отаку книжку. Сен-Жон Перс, поетичні твори, поетичну книжку «Весна на дворі» і отаку брендовану чашку «Рідна Україна». Будете мати величезне задоволення, отримавши цей боєкомплект подарунків. А зараз я прошу показати запитання до запитання пісні. Хто співає пісню «До зірок» у прем'єрному для української, взагалі, не знаю, анімаційної творчості мультфільмі «Викрадена принцеса»? Варіанти відповіді. «Время і стекло», можливо, це «Піскарьова і Бабак», можливо, це «Аквавіта» або «Злата Огневич і Каднай». Слухаємо. Класна пісня для класного мультиплікаційного фільму «Повного метру», що незабаром буде виходити на всіх кінотеатрах. І це, ну, перемога української, взагалі, держави, українськості, української країни. Те, що, ну, є в нас такий класний фільм, і от хто заспівав пісню? Ну, такий саундтрек до цього мультфільму. Пісня зветься «До зірок». «Викрадена принцеса» називається мультфільм. Хто співає? Пане Анатолію? Аквавіта. Пане Анатолію, я вимагаю від вас от зараз чіткої, зрозумілої відповіді. Тому що нас просто підпирають новини, ефірний час. І, в принципі, ефірний час, його бракує. Його обмаль. Він майже сплив. Час майже сплив. Хто співає цю пісню? Аквавіта. Я кажу, час майже сплив. Час сплив. Вина і стекло. Як він здогадався? Ви виграли! Вітаю вас! Так воно і є, пане Анатолію, красно дякую за цю перемогу. Привітів не буде, тому що не тільки время і стекло, а й час сплив. Я, Олександр Шелест, мушу прощатися. Усіх вас вітаю із весною, усіх гараздів, усіх неймовірно чудових емоцій. Ну і найголовніше, кохання, кохайтеся, бо ми усі того варті. Я, Олександр Шелест, любіть Україну, бо вона рідна. На все добре.